Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю. Так, Лесю, наступний раунд. А хто із нас в ньому першим обиратиме гравця? Хто? Я? Я. Ну туди і правила ти розкажи. Раунд «Хто я?» Розказую правила. Зараз по одному гравцю з кожної команди виходите сюди до нас на сцену, вставляєте свою гарнесеньку голову в отвір і потім відбувається наступне. Ви можете стати відомим актором, пам'ятником чи навіть спортсменом. Можете ставити будь-які запитання вашій команді, а команда відповідатиме тільки так і ні, таким чином наштовхуючи вас на правильну відповідь. Руками, головою, ногами махати, підказувати заборонено, інакше просто дискваліфікуємо назавжди. Ну, на 20 хвилин точно. Я викликаю на цю прекрасну сцену учасника чоловічої команди, і нехай це буде він. Володимир Черняк. Володя! Давай! Ром, просто тримайся. Голова з волоссям туди погано заходить. Давай. Володька сьогодні нагложений. Кукумалина! Кукумалина! Так, дивись, не соромся задавати багато питань. Ага. Ми віримо в тебе. Та я таку постояв, знаєш, я можу вертатися назад, я вже виграв. Давай зайдемо за цю ширму танком. Такі всі танцюристи там. Так. Вставляй. Вся надія на тебе. Не. Всю ігру сьогодні тягнеш, ну, будь ласка. Він готовий, ви готові? Так. Так. Час пішов. Цікаво. Я людина? Так. Жива, не жива? Так, жива. Не жива. Не жива. Ну, була жива? Так. Я історичний персонаж? Так. Україна чи світовий? Ні. Я войовничий? Ні. Я правитель? Так. На якому континенті? Євразія? Ні. Мадагаскар! Африка? Ні. Америка? Ні. Ну, Європа, Африка. Африка? Ні. Європа. Ага. Так. Я салат? Ні. Що? Хто? Ні. Я Цезар? Ні. Я македонський? Ні. Ну все. Ні. Давай, ще задавай. Я Наполеон? Ні. Подумай. Тобто я не спалю мозку, да? Але зріс схожий. Я його знаю. Так. Не. Я його вчив в історії, так? Так що ж його? Що? Що ти хочеш? Що ти кричиш до мене? Не збивай, 20 секунд. Давай, питай. Це вона? Так. Я вона, так? Накидуй. Ще раз. Ну я історичний персонаж, так? Так. Я не поетеса. Ні. Ні, накидуй. Це вона, так? Так. Княгиня Ольга? Ні. І Оля Фреймут? Ні. Це теж не українка. Але в тій же стороні, В тій же стороні теж. Володь, нам було, певно, що по років 8 чи 10, як її не стало. Ні, реально? Так. Ми ще жили за її життя? Так. То хто це? Прийди, подивись. Мені буде соромно. Ні, хай Буше підійде мені щелбана лупана. Давай. З радістю. Я готовий терпіти. Все, виходь. Ну, дивись. Ти готовий? Так. Раз, два, три. Дивись, хто ти був. Соромно не знати. Боже, ти просто поліз, кудись далеко, розумієш туди? Все, давай, вертайся. Давай, дякую за гру. Так, дякую. Молодець. Лесь, ти обіцяла нам, що одна з учасниць твоєї команди сьогодні нам влаштує кошмар. Зараз перевіримо, може тут їй це вдасться, і вона все ж таки його влаштує, в чому я сумніваюся. Ань, ходімо зі мною. Не віддаш? Ти хочеш? У тебе нема вибору. Тобі прийдеться. Тут я вирішу. З Богом, став питання. Мене. Анечка, все буде класно, став питання. Аня! Хлопці, давайте підтримаємо Аню. Аня! Так, дивись. Обережно засовуєш голову так, щоб мікрофон був теж всередині дірочки. Угу. Так. Так, ага. Все, є. Boys and... Ой, sorry. Girls, are you ready? Yes. Okay, let's go.
Так. Поїхали. Я... О, Боже, я погано себе чую. Я жива чи не жива? Ну, одне питання. Я чоловік чи жінка? Одне питання ставиш. А, я чоловік? Так. Так. Живий? Ні. Вже помер? Так. Так. Я жив давно-давно чи десь ось недавно? Ну, одне питання. А, Боже. Десь... Вчора. Живу зараз. Ні. Ні. Він помер, господи. Да. Він реальний, справжній. Так. Так. Не персонаж. Ні. Ні. Він співак. Ні. Ні. Танцівник. Ні. Футболіст. Ні. Політик, спортсмен. Він культурний діяч. Він поет. Культурний він, діяч, бути відомий. Так. Він бізнесмен. Ні-ні-ні. Він винахідник. Артист? Так. Так. Не співак. Ні. Не танцівник, актор. Так. Так. Актор, який вже помер. Так. О, Боже, в яких роках він грав? Давно помер? Так. Ну, капець давно. Дуже давно помер. Боже. Ань, я тобі дякую, я тобі дуже вдячний. Ну, помер і помер. Що вам сказати, коли воно, звісно. Ну, чесно. Та нічого страшного, молодець. Ну. Не вгадала колегу, ладно, я принцесу. Що вам сказати, коли воно, звісно. Пане суддя, ми, певно, були ближче до правильної відповіді. Все. Десь кілометрів 900. Дивлячись, з якої сторони дивитись. Наскільки ближче? Я вам так скажу. У нас нічия і дивоглядки. Зустрічайте, принцеса Діана і Чарлі Чаплін! Бойда все порішав. Ні, ну, а... Все! Іди сюди! Аня, давай! Я її з'їм! Володь, що ти не сказав при цьому? Я принцеса! Отже, завдання просте. Не заплющувати очі. Хто перший кліпне, той і програв. 3, 2, 1, почали! Так, Володь, тактика наступна. Опускаєш голову і сліпиш її сонячними зайчиками. Аня, ще більше з-під лоба! Ще більше з-під лоба! Тримайся! Аня, молодець, та молодець. Та ні, це тільки початок, куди? Поки Володька тримається, я вже три рази кліпну. Молодець, молодець. Роздягайся! Зараз він кліпне, він же ледь тримається. Тримайся, ні, Аня! Ні, у Ані вже мерехтить сльоза. Володя, зараз, 10 зараз. Секунд! Володя, скажи, що ти виріс на фільмах! 10 секунд! Стій! Тримайся! Молодець! Володя, віримо в тебе! Вся країна зараз за тебе! Всі чоловіки країни за тебе! Я бачу друге дихання! Володя! Володя! Він моргнув! Дави її! Давай! Дай її харизмою! Давай! Да, ну, він же кліпнув! Він не кліпав! Поліна, він не кліпав! Кліпав! Він підкліпував! Не підкліпав! Давай! Тримайся, будь ласка. Не здавайся, ти принцеса. Боже, мені аж погано вже. Хто ж виграє, Чарлі Чаплін чи принцеса Діана? Тримайся, Вовчик. Діана. Я вже сіпається ухом, так не здається. Діана. У Володі вже такий погляд, що навіть мені страшно. Ань, здавайся. Не здавайся, Аня, не здавайся, Ань, він же підкліпує раз. Ань, ти уяви цю насолоду від заплющення очей. Аня, з-під лоба. Ань, з-під лоба. Закривай. Вона тримається. Воно тобі не треба. Це найдовші дивоглядки. У вас і так 6 тисяч. Подумай. Панове, розходимось, збираємось тут через годину.
тримайся, тримайся. Аня, ти молодець, тримайся. А хтось слідкує за тим? Тримайся. Оп! Боже мій, Гомере! Володя, не ведись на це. Леся, не провокуй! Молодець, Аня, тримайся! Молодець! Володя, віримо в тебе, вся країна зараз за тебе, всі чоловіки країни за тебе! Аня! Володя! Володя! Тримаємося, тримаємося, Анечка, тримаємося ще трошки! Тримаємося, Анечка, тримаємося! Все нормально, до комендантської є година ще. Володя чемпіон! Володя чемпіон! Володя чемпіон! Володя чемпіон! Володя чемпіон! Хей, Володя чемпіон! Хей, Володя чемпіон! Хей! Тримайся! Володя, давай, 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 давай! Ми, коротше, на обід. Йозера – супер-преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість. Ви поки стійте. Боже, в тебе що, скляні очі? Я бачу, як офтальмологи вже рахують гроші. Вони навіть якщо захочуть зараз кліпнути, вони вже не зможуть просто. Ніколи. Ти програй, а гроші я віддам тобі. Я тобі скину на карту після зйомки. Я не вірю чоловікам. Я скину гроші. Почали з фантомні болі. Да, вона теж, вона засвербіли, так. Я нагадаю, що найдовші дивоглядки були в минулому сезоні у мене з Лесею. Але це новий рекорд. Ми знайшли двох людей, які сплять з розплющеними очима. Моя перша шлюбна ніч була коротшою набагато, набагато. Слухайте, це абсолютний рекорд, це точно. Друзі, стоп! Стоп, стоп, кліпайте, пан Сутян. Я не вірю йому. І я вперше в історії, хто зверху, оголошую нічию! Я даю по 2000 гривень кожній з команд! Ти красава! Ти просто неймовірна! Ти не розумієш, що ти зробила, мала, 9 хвилин! Такого не було ніколи, ніде! Я стояла 5, ну ніде! Просто гігант! Леся, це ти? Ну ти даєш! Це абсолютний рекорд за всю історію, хто зверху! За всі 13 сезонів! Болять очі, так? Дуже. А я, як і обіцяв, дарую кожній з команд по 2000 гривень. Браво! 5000 гривень чоловіків, 8 дівчат! Ні, ну Віталік красава, скажіть, такий конкурс витягнув, такий конкурс витягнув. Я вже чесно, я ж для Таласа. Віталік просто красавчик. Витягнув всі дивоглядки, подивіться на нього. Я кажу, включи актрису. Мені дуже допомогло. Це в сторони. Дуже допомогло, так.